Через запис онлайн та на новенькому авто сервісного центру свій другий практичний іспит складає Ляна. Дівчинка каже, раніше доводилось витрачати чимало часу, щоб отримати талон для здачі. Тепер ця процедура простіша. Нас повідомили з автошколи, що буде тепер онлайн-запис. Ми періодично моніторили, бо колега ще моя також навчається. І записались за 2 тижні. Відкрився сервісний центр запис. Я перший раз талончик брала в сервісному центрі. Незручно добиратись трохи і час витратити. Онлайн набагато зручніше. Записалась, скопіювала талончик. А так це п'ятихвилинна робота. Це я можу прямо чи вдома, чи на роботі зробити це без всяких проблем. Можливість записатись на практичний іспит онлайн та нові автівки для здачі іспитів з'явилась в рамках пілотного проєкту «Прозорий іспит». А окрім цього, разом із кількістю автомобілів збільшилась і кількість екзаменаторів та маршрутів практичних іспитів. Чим більше маршрутів, тим буде більше навиків у кандидатів у водії, і вони будуть безпечно їздити на проїзній частині. Чому? Бо дуже багато дорожньо-транспортних пригод фіксується в нас, і це пов'язано з тим, що самі кермувальники, вони не дотримуються правил дорожнього руху. Для того, щоб це запобігти, збільшили маршрути, для того, щоб збільшили навики у керуванні. Проєкт «Прозорий іспит» створений для того, аби майбутній водій успішно склав тест та отримав посвідчення водія без будь-якої допомоги. За цими процесами стежать відеокамери з аудіоконтролем в автівці та теоретичному класі. В залежності від того, як підготовлений наш водій, так само і буде або збільшення певного зросту дорожньо-транспортних пригод, або зменшення. Тому Міністерство внутрішніх справ розпочало пілотний проект з прозорості видачі посвідчення водія. Наша головна мета, якщо ти знаєш, то ти склаш іспити і отримаєш посвідчення водія. Знайти записи для оскарження тих чи інших дій під час здачі теоретичного або практичного іспиту можна, звернувшись до сервісного центру. Раніше за складанням іспиту спостерігала одна камера, та тепер тут жодної сліпої зони. Та за словами адміністратора сервісного центру, випадків хитрування під час іспитів ще не було, а процедура складання залишається незмінною. В нашому сервісному центрі не траплялось такі випадки. Іспит складається 20 хвилин, є 20 запитань і допускається не більше 2 помилок. Якщо більше 2 помилок, іспит вважається нескладним. Тоді приходить через 10 днів на перездачу. Пілотний проєкт «Прозорий іспит» стартував і у сервісному центрі міста Кам'янець-Подільський. Окрім Хмельниччини, участь у проєкті беруть ще 8 областей України.